29 грудня на автостанцію номер 2 зустріти героя прийшли рідні і друзі Миколи, а також волонтери і небайдужі хмельничани. Прийшли віддати свій долг, свою пошану людині, яка стояла і відбула тяжкі муки у полоні за нашу країну. Побратима, якого звільнили з полону, і він і ми цього часу дуже довго ждали, тому ми тут. Та найбільше на повернення Миколи чекає його 9-річна донька Віолета. Вони не бачились майже 2 роки. Чекаю, хочу, щоб він скоріше повернувся, приїхав, хочу обняти. Я вірю, вже завтра постукає в двері, від щастя заплачу, мій таточко, ой, підемо з сім'єю гуляти у сквери, дивіться і застріть, мій тато-герой. Додому військовий повертався разом із дружиною з Києва після обстеження медиків у столичному військовому госпіталі. Цей крок такого миротворчого примирення покаже всьому світу, що ми є не проста нація. Ми покажемо всьому світу, як треба жити на цьому світі, правильно, з добром і з любов'ю в серці. Слава Україні! Зараз велика реабілітація довго має бути, і надіємося, що буде все добре. Зараз поки йдуть всі обстеження, аналізи, госпіталі і все. Про полон і те, що довелось пережити, Микола не розповів, лише сказав, що дуже хоче побути із рідними. Юна Мітрашко, Юрій Чорний для інформаційної служби новин.